Це давньоримський фастфуд. У таких крамницях перехожим продавали гарячу їжу та напої. Нещодавно так званий Термополій став новою пам'яткою давнього міста Помпеї в Італії. Називається він Аселліна. Зберігся майже повністю з усією обстановкою. У таких барах обідали переважно представники нижнього і середнього класів. Загалом у Помпеях знайшли майже 80 термополіїв. Але цей унікальний, бо тут збереглися прикраси й малюнки. Найімовірніше на них зображено те, що готували у цьому закладі. Ми бачимо горщики й амфори там, де вони стояли в той час. Тобто можна уявити, як вони, а також зображення були частиною повсякденного життя, а не окремими творами мистецтва. Звідси гостей ведуть до будинку саду і будинку Оріона. Ці два місця поки реставрують. Тут можна на власні очі побачити роботу археологів, які повертають до життя те, що загинуло близько 2000 років тому. Ми хочемо показувати не тільки остаточний результат розкопок, знайдені горщики й пам'ятки. Ми хочемо показати процес розкопок, реставрації, яке все на вигляд за лаштунками. Помпеї загинули у 79-му році нашої ери. Вулкан Везувій викинув гігантську хмару каміння, попелу й диму заввишки до 33 кілометрів. Теплова енергія від виверження значно перевищувала ту, що утворилося під час вибуху атомної бомби у Хіросімі.